Куди втік лежачий поліцейський? Кілька днів тому з ділянки проїжджої частини в районі зупинки Молодіжної зникла штучна гумова перепона. Серед версій була крадіжка частини секції. Керівник підприємства водозниження, на балансі якого перебувають лежачі поліцейські, факт злочину не підтвердив. Ну, скоріше всього, це було грузоподъемно. Машина проїхала, оторвала крепління. Ми їх зняли, будемо відновлювати. Я думаю, що до кінця тижня відновимо. Нагадаємо, в місті наразі встановили 11 лежачих поліцейських. Вартість одного становить від 7,5 до 8 тисяч гривень. Встановлюють їх силами комунального підприємства водозниження. За словами Сулеймана Фарзалієва, в наступному році також заплановано встановити певну кількість штучних перешкод біля пішохідних переходів.